Оснащення Збройних сил новим, сучасним та модернізованим озброєнням відбувається швидкими темпами. Тільки за 5 місяців цього року за рахунок вітчизняних авіапідприємств вдалося відновити та відремонтувати 11 бойових літаків. За процесом передачі 2 мігів до Васильківської бригади тактичної авіації спостерігали наші кореспонденти. Основне авіаз'єднання на Київщині поповнилось 2 модернізованими літаками «Міг-29». Саме ці надзвукові повітряні судна будуть залучені до охорони неба під час проведення футбольного чемпіонату «Євро-2012». Відновлення озброєння та військової техніки триває посиленими темпами. Цьогоріч на модернізацію виділено 708 мільйонів гривень, що в 2 рази більше, ніж у попередні роки. 12-й літак поставили до строю, до кінця року ще 8 літаків. Ну, уявіть собі, з такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за 2-3 роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку. Модернізовані «Міги» мають кращі навігаційні можливості, потужніші двигуни, нові засоби ураження. Також значно подовжено термін служби літаків. На 7-8 років, як мінімум. Зрозуміло, що техніка розвивається, наука. Все, ми маємо йти в ногу. Надзвуковий літак став кращим іззовні. Новий тип камуфляжу бойової машини отримав назву «деформуючо-піксельний». Є різні типи окраски. Вони використовуються для цього, наприклад, для пустелі, інша окраска, для, наприклад, політу над морем, інша окраска. А також тут так використовується в цьому типі, ну, для даного району використовували, для того, щоб був менш помітний літак. До охорони повітряних кордонів під час Єврочемпіонату залучатимуть тільки досвідчені екіпажі, наліт яких складає не менше 25 годин. Отримали це посвідчення, і він буде виконувати завдання, які зараз стоять перед Євро-2012. У цілі такі будуть виконувати завдання. Загалом до кінця року українська армія отримає ще 53 модернізованих літаки та 30 гелікоптерів.